На паризькому тижні моди індійський дизайнер Маніша Аро презентував свою досить незвичну колекцію. Та запам'яталася вона гостям показу зовсім не нарядами, а величезними дерев'яними масками, які у багатьох викликали відчуття жаху, що переслідує у страшних снах. Виготовляє їх дизайнер Ден Шауб з Нью-Йорка. Найчастіше чоловік створює дерев'яні прикраси для стін, і маски серед них займають особливе місце. Цей дивний аксесуар за задумом дизайнера можна як повісити у будинку, так і носити на обличчі. Навіть речі, що лякають, можуть викликати захват.